цих лікарня Маріуполя. Вона розрахована на 420 місць. Понад половина з них сьогодні зайняті пацієнтами. Через реформу охорони здоров'я змінився принцип фінансування таких закладів. Відтепер держава буде платити зарплату медикам і виділяти гроші на ліки та обладнання. А міська влада сплачуватиме за комунальні послуги та обслуговування устаткування. Тому керівництво нині стикнулося з проблемою. На сьогоднішній день ми працюємо на тих остатках, які нам удалось сэкономить за первый квартал, когда мы имели полноценное финансирование. Те деньги, которые НСЗУ выделяет, это лишь малая часть того, которая нам даже не позволяет закрыть зарплаты сотрудникам. Попри це, жодного працівника не скоротили. У нас в связи с карантином пришлось уйти на свой счет людям, которые находятся, вернее, которые возраст которых больше 60 лет. Поэтому, а так сокращать мы не сокращали никого еще. Зміни насамперед стосуються пацієнтів. На їх утримання та лікування тепер виділяється 7,5 тисяч гривень. Та й термін перебування хворих у медзакладі скоротять удвічі. Після стаціонару їх відправлять додому на амбулаторне лікування, яке раніше було безкоштовним. Нині за нього доведеться платити. Тож, за словами фахівців, це може призвести до медичного колапсу. Що це просто прийде до того, що огромна частина пацієнтів буде виписуватися із відділення в хорошому стані, приходя в поликлинику, не получая бесплатного лечения, кое было до сегодняшнего дня, и потом они повторно будут поступать. Така ж ситуація ютуб-диспансері. Його не закривають. На період карантину пацієнтів приймають у звичному режимі. Чим обернеться для таких закладів другий етап реформи, поки питання відкрите. Валерія Семенчихіна, Володимир Безоблюков, інформаційна програма «Дзеркало».